Я чекала ця відкриття, чому я чекала, тому що я хочу купити собі ножик для пакування посилок. Ви знаєте, що я продаю квіти, і мені потрібно пакувати, розрізати там скотч і тому подібне. Дивіться, є ось такий за 99, якийсь він такий міцний, великий, він будівельний, да, рахується, всі будівельні. Ну ось такі будівельні, маленькі, і такі ось і за 89 чи 749. Мені здається, що я зроблю правильний вибір, якщо виберу оцей. Чому? Тому що я завжди користуюся лише кусочком. От тут його висовую і кусочок. А потім він ламається, якщо довше його використаєш. А тут вроді би ручка така зручна. Да? Так, чпок. І є леза. Мені зацікавило, що те, що тут леза є. І ручка зручна, я так думаю. Тому віддаю перевагу цьому, як він буде в експлуатації. Подивитись в наступному відео. Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть, всіх обіймаю, ви у мене найкращі.